Розпочинаємо наш випуск. Цієї доби лікарі швидкої в області 574 рази виїжджали на виклики. У Тернополі 141 раз, за ніч 55. Госпіталізували в обласному центрі за добу 31 людину, за ніч 16. Медики виїжджали у село Іква Кременецького району. Вчора ввечері там втопився чоловік, який сидів у компанії на березі річки, а коли пішов у водойму, пірнув і не виплив на поверхню. На вулиці Злуки в Тернополі о 2 годині 24 хвилини сталося ДТП. Наїзд на пішохода. Травмований 21-річний хлопець із Вінниці його госпіталізували із важкими травмами. У Бережанському районі близько потуторів перекинулася машина, травмувалася. 34-річний водій і двоє підлітків: 16-річний хлопець і 15-річна дівчина. Із травмами їх доставили до Бережанської районної лікарні. У бірках побутова травма Нетверезий чоловік розрізав склом руку. Він доставлений до тернопільської лікарні. Щодо решти викликів, то в основному лікарі надавали допомогу людям, у яких були розлади серця, гіпертонічні кризи, астми, підвищення температури тіла, підвищення або зниження. Артеріального тиску про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. За добу в Тернополі народилося сім немовлят. У перинатальному центрі, що на бамі, на світ з'явилося сім дітей. Чотири хлопчики, а шість дітей, чотири хлопчики і дві дівчинки. Про це нам повідомила медсестра Тетяна Стойко. І у перинатальному центрі мати й дитина, що у центрі міста народився один хлопчик. Про це нам розповіла акушер приймального відділення Надія Жируха. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні деякі будинки Тернополя залишаться без світла. Зокрема, електропостачання не буде з 9 до 13 години за адресами: вулиця Галицька, 52, 54, вулиця Ломоносова, 43, 60, вулиця Тбіліська, вулиця Братів Гжицьких, 3, 3,10. Також вулиця Назарія Яремчука, 38, 53, вулиця Петриківська, 20, 23. Послугу тимчасово не надаватимуть через проведення ремонтних робіт. Про це нам повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради. Ради Мар'яна Зварич, і на цьому у мене все зустрінемось з вами за півгодини.